І промовив Господь до жінки, помножу терпіння твоє та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І промовив Господь до Адама, за те, що ти послухав голосу жінки своєї, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Більшість з вас з дитинства чули цю історію про Адама і Єву. Вони були першим чоловіком і жінкою, яких спокусив сатана. Вони з'їдають яблуко, після чого Бог виганяє їх із раю, і вони стають причиною первородного гріха. Але сатани в цій історії немає. Яблука в стародавньому Близькому Сході не росли, тому значно більш імовірним кандидатом на роль забороненого плоду підійшли б інжир чи гранат. Та й слово «гріх» не з'являється в єврейській Біблії аж до 4 розділу. Поняття диявола виникає лише в 1 столітті до нашої ери, тобто через 500-700 років після того, як ця історія була написана. А уявлення про первородний гріх з'явилось ще пізніше. Цей термін вперше сформулював єпископ Іриней Ліонський у 2 столітті нашої ери. Насправді, перед нами значно цікавіша історія, якщо не сприймати її буквально. У ній є чоловік, створений для того, щоб доглядати сад певної божественної істоти. Є жінка, яку створили як супутницю чоловіка. І є змія, здатна розмовляти, яка переконує жінку скуштувати плід із чарівного дерева пізнання, хоча творець усього сущого заборонив до нього торкатися. А взагалі, в самісінькому центрі біблійної розповіді перебуває жінка, яка порушує наказ свого творця заради отримання мудрості. І ні, це не лівацтво. Його 2000 років тому не існувало. Жінка стає головною рушійною силою сюжету, адже після її рішення починають розгортатися одна за одною події, які визначили подальшу історію людства. За її ініціативи та під впливом змія люди відмовляються від життя в незнанні, а разом із тим і безсмертя, отримуючи натомість доступ до божественного знання. Тож сьогодні ми поговоримо про Адама і Єву. Хто вони такі і чому опинились на сторінках Біблії? Чи були в них прототипи в інших релігіях? Чи дійсно Єва створена з ребра і чи спала вона зі змієм? І найголовніше, якщо у райської парочки було 3 дітей, то де взялося людство? А перед початком, як завжди, прошу бути активними. Наприклад, написати в коментарях, що ми сатаністи, що землі 6000 років, а Дарвін лох. Також поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. Давайте писати новий завіт разом. Жартую. Давайте поглянемо на біблійну історію під іншим кутом. Дисклеймер. Знову він би мав бути вище, але ладно. Це відео створене виключно з культурно-освітньою метою. Ми з повагою ставимося до всіх релігій, народів, культур і світоглядів, крім русських і їхнього міра, звісно, і крім радикалів, будь-якого правого чи лівого нахилу. Але якщо ви занадто релігійна і чутлива людина, то це відео змусить вас грішити. Адже ви будете бажати автору і мені горіти у пеклі, оголошувати джихад чи звинувачувати нас в тому, що ми ніколи Біблії не читали. Я думаю, ви теж її не читали, особливо в оригіналі. Тому якщо у вас проблеми з шлунково-кишковим трактом, не дивіться це відео. Боже, визволи нас від тих, хто вважає, що чинить волю Твою. Як казали в класиці, навіть у Всевишнього є почуття гумору. Історія Адама та Єви в книзі «Буття» займає всього лиш 1,5 сторінки. Однак її вплив на людську культуру триває досі. Цей короткий сюжет вплинув на те, як люди сприймають самих себе, чоловіків і жінок, а також стосунки між ними. Але ця історія могла б і не потрапити до Біблії. Юдеї тривалий час не надавали цьому тексту великого значення. Для них його зміст не завжди здавався зрозумілим або логічним. Лише наприкінці 3 століття до нашої ери єврейські автори та інші мислителі почали намагатись зрозуміти, у чому полягала помилка людей і хто за неї відповідав. Пошуки на ці питання перетворились на детальне дослідження історії Едему. Рабини розглядали різні варіанти.
Можливо, Бог засуджував людські бажання, чи проблема була в непокорі. Деякі тлумачі припускали, що забороненим плодом був виноград, а отже гріхопадіння було пов'язане з пияцтвом. Чоловічий алкоголізм неминучий, жіночий невиліковний. Питання про винуватця теж не мало однозначної відповіді. Винною могла бути Єва, Адам, Змій або навіть падший ангел. Ще цікавішу інфу про Адама та Єву можна знайти в апокрифах. В окремих юдейських заборонених книгах розповідається, що до того, як Дух Святий вдихнув в Адама життя, він уже міг рухатися, тобто був големом, створеним з глини. Інші ж тексти наголошують на його надзвичайній величі, настільки потужній, що сатана та його ангели переплутали Адама з Богом. Окремий апокрифічний текст, відомий як «Житіє Адама та Єви» або «Адамова книга», продовжує історію вже після вигнання з Едему. У ньому розповідається про подальшу долю перших людей, повторну спокусу Єви сатаною, видіння Адама про майбутнє людство та його смерть і поховання. Але, мабуть, найвідомішою легендою, яка виросла навколо історії перших людей, стала історія Ліліт, про яку ви згадувати. Тому про неї згодом буде окреме відео. Якщо ви натицяєте цьому, 5000 вподобайок. Да, Ліліт була не така, як всі, свободна, рівна, у-ту-тю-тю-тю. Натомість ранні християнські мислителі намагалися шукати в історії про Адама та Єву приховані смисли та трактувати окремі події алегорично. Проте для деяких ранніх християн ця історія була настільки проблемною, що, наприклад, християнський лідер Маркіон запропонував відмовитись від єврейської Біблії цілком. А ось римського імператора Юліана цікавило вже інше питання. Якою мовою Змій міг говорити з Євою? Причому у розумінні Юліана він був не ворогом людства. Навпаки, імператор бачив у Змії того, хто рятує людський рід. Та на фарсі, лебонь, базарив. Історія Адама та Єви, ймовірно, так би й залишилась другорядним біблійним сюжетом, якби єпископ Гіпонський Аврелій Августин не надав їй зовсім іншого сенсу, перетворивши на одну з ключових і визначальних догм для християнського світогляду. І, напевно, щоб з'явилось ось це. Збочені, антинаукові, антигуманістичні коментарі креаціоністів і плоскоземельщиків. В мене вже, чесно кажучи, нервів не вистачає, щоб на це відповідати. Вам теж не завадить трохи магнію. Точніше, тут навіть 3 форми магнію. L-тіанін плюс вітамін Б, що утворюють разом просто божественний компо для розслаблення, при цьому покращують концентрацію і не викликають сонливості. Особисто мені ця свята трійця, а точніше трипл магній від Perla Health, дуже навіть зайшов. Я не очікував на такий моментальний ефект. Настрій в нормі, а коли щось бісить, легко можу стриматись. І це при тому, що я маю нічні і денні зміни, а через це постійні проблеми зі сном. Бонусом я також маю маленьку, але дуже активну дитинку дома. До речі, дружина теж почала приймати, бо була весь час як натягнута струна. Тож рекомендую і вам спробувати та подбати про рідних. Тим паче, подивіться, як презентабельно виглядає упаковка. Посилання на сайт Perla Health залишаю під відео, а з моїм промокодом CLIO10 ви отримуєте приємну знижку, яка до того ж сумується з усіма іншими акціями на сайті. Крім магнію, у Perla Health є й інші корисні вітаміни, і промокод на них також діє. А тепер, перш ніж перейти до Адама і Єви, випийте Окей, варто звернутись до суперкниги.
Історія перших людей в Біблії є лише однією з двох різних розповідей про створення світу, які містить книга «Буття». Дослідники пояснюють це тим, що її текст формувався з матеріалів різних авторів. Вони жили в різні епохи та могли писати свої тексти з інтервалом у кілька століть. Перша розповідь про створення починається з словами, які сьогодні знають мільйони людей. «In principio erat verbum». In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Стоп. Трішечки далі. «In principio creavit Deus caelum et terram». На початку Бог створив небо та землю. Цей опис займає перший розділ книги «Буття». Бог 6 днів створює світ, а згодом з'являється людина. Причому чоловік і жінка створюються одночасно. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Буття. 1 поділити на 27. А далі починається інша історія. Другий розділ книги «Буття», де ми зустрічаємо Адама та Єву, на перший погляд можна сприймати як продовження попередньої розповіді. Проте порядок подій тут зовсім інший. Спочатку Бог створює чоловіка. На той момент інших живих істот ще немає. Потім він створює тварин, але серед них не знаходить для людини відповідного помічника. Тоді Бог присипляє чоловіка і створює жінку з його ребра. Отже, перед нами дві історії, які описують створення людини по-різному. В одній чоловік і жінка з'являються одночасно, як частина завершального етапу створення світу. В іншій спочатку виникає чоловік, а вже потім жінка. Ймовірно, така відмінність пов'язана з культурою та уявленнями суспільств, у яких ці тексти виникали. Але ще цікавіше те, що на думку багатьох дослідників, друга історія могла бути написана раніше за першу. Історію Адама та Єви, яка міститься в другому розділі книги «Буття», датують приблизно 950 роком до нашої ери. Її пов'язують з Палестиною того періоду. А розповідь про створення світу, з якої починається книга «Буття» словами «In principio erat verbum», це щоб у вас асоціацій з муром не було. З'явилася приблизно на 4 століття пізніше, не від муру. Це був період Вавилонського полону. Юдейський священик, який написав перший розділ, створив власну версію історії створення світу, щоб безпосередньо заперечити вавилонські міфи, згідно з якими небо та землю створили такі божества, як Мардук і Тіамат. Ну а далі, ближче до завершення другого розділу книги «Буття», Адам отримує своє ім'я. До цього моменту біблійний текст називає його просто людиною, і це не випадковість, адже його ім'я побудоване на грі слів. Згідно з Біблією, Бог створив Адама з пороху земного, який зазвичай розуміють як глину. Водночас єврейське слово на позначення землі звучить як «Адамах». Тобто ім'я Адам безпосередньо пов'язане із землею, з якої він був створений. Цікавинка. Під час створення жінки в Біблії йдеться про кістку Адама, яку перекладають як ребро. Проте єврейське слово «шела», яке в Септуагінті переклали як «ребро», зустрічається в Біблії близько 40 разів, і в більшості випадків не має такого значення. Його прямі переклади пов'язані з поняттям «бік» або «сторона», тобто те, що розташоване збоку від чогось. Лише в розповіді про створення жінки це слово набуває значення кістки. Через це деякі дослідники звертають увагу на можливість іншого прочитання історії. Бог міг створити жінку не буквально з одного ребра Адама, а з його боку, чи навіть поруч із ним. Тоді Єва постає як його друга половина або рівноцінне творення. Ліваки вже й до Біблії добрались. Взагалі, ідея створення людини із землі або глини виникла задовго до біблійної історії і зустрічається в міфологіях різних народів. Наприклад, у давньокитайській міфології богиня Нюєва одного разу прогулювалась серед створінь світу, але їй стало самотньо, тому вона зупинилась біля річки і почала ліпити з глини різних істот. Спочатку вона створила кілька тварин, але згодом їй то набридло. Проте, побачивши у воді власне відображення немов нарцис, Нюєва вирішила створити істот, схожих на неї. Так з'явились люди. Щось схоже є і в метаморфозах давньоримського поета Овідія. Спочатку боги відділяють світло від темряви, потім небо від землі, а після цього створюють тварин.
Однак згодом виникає потреба в істоті, яка перевершувала б інших істот розумом, була благороднішим і могла планувати над рештою живих створінь – кота. Овідій, спираючись на давніші перекази, приписує створення людини Прометею. Той формує людей із новоствореної землі, змішаною з дощовою водою. Причому, створюючи людське тіло, Прометей надає йому форму, що нагадує богів, творців усього сущого. Пам'ятайте, що Прометей дав вам вогник на її сторіс. Не забувайте його використовувати. А в одному з єгипетських міфів бог Амон наказує Хнуму, божеству з головою барана, створити людей. Хнум формує людські тіла з глини на гончарному крузі. А ще давнішим є шумерський варіант, де первісна богиня мати Наму створює людей для того, щоб вони виконували роботу за богів. Людство виникає з глини, яку богиня поміщає у своє лоно, після чого з неї народжуються люди. В Біблії Бог оселяє перших людей в Едемському саду, чи саду. Напишіть в коментарях, як правильно. Їм дозволено їсти плоди з усіх дерев, окрім одного – дерева пізнання добра і зла. Бог попереджає, якщо вони скуштують його плід, то неодмінно достануть срач, то неодмінно помруть. Та невдовзі до Єви приходить Змій. Біблія описує його як найхитрішого серед усіх тварин. А ще він вмів розмовляти. Змій запитує жінку, що Бог сказав про заборонене дерево. Коли вона повторює заборону, Змій заперечує. Ви не помрете, бо Бог знає, коли ви скуштуєте його, ваші очі відкриються, і ви станете як Бог, знаючи добро і зло. Буд, крапочка. 3 поділити на 5. Тоді Єва, прагнучи отримати мудрість, відкушує шматочок забороненого плоду і дає його своєму чоловікові Адаму, і вони не помирають. Натомість їхнє сприйняття світу змінюється, вони усвідомлюють власну наготу, а разом із нею приходить сором. Порушення Божої заборони має катастрофічні наслідки, крім того для нас. Адам і Єва залишають Едемський сад і опиняються в світі, де на них чекають біль під час народження, місячні, важка праця на 2 ставки, кредити і смерть в кінці. До речі, про кредити. Підтримати мій канал не лише вподобайкою і підпискою. Підпишіться, будь ласка, і тицніть вподобайку. Ви можете, підписавшись на монобазу за ось цим QR-кодом чи посиланням в описі. Там якраз вийшло нове бонусне відео. І якщо ви думаєте, що там полюбе суцільна парнуха, то я вас розчарую. Як і кожен випуск для моїх любих донаторів, перш за все, це класна інформація, а новий фільм розповідає про життя в середньовічному борделі, але не словами його клієнтів, а самих жриць кохання. Історія трапилась в Нердлінгському публічному будинку, який був легальним і регульованим. Але у 1471 році одна трагедія змусила міську владу провести розслідування, під час якого повії вперше розповіли, що насправді відбувалось всередині будинку насолоди. Тому не вагайтесь, підпишіться і пориньте у світ середньовічного тру-крайму, змов і забороненого солодкого гріха. Скориставшись нагодою, як завжди, дякую своїм топ-спонсорам Давиду Збиковському, Упарю Малкову та Тетяні Нікіфоровій. А тепер до теми. Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя. Пізніше християнські богослови почали ототожнювати едемського змія з сатаною. Проте для давніх авторів книги «Буття» Змій уособлював значно давніший міфологічний образ Трикстера. А про сатану і де він сів'я у мене є окреме класне відео. У минулій серії надприроднього Трикстер – це персонаж, який може діяти на межі різних світів, порушувати встановлені правила та використовувати обман, щоб досягти своєї мети. Він не обов'язково є абсолютним злом. Іноді його дії призводять до наслідків, які змінюють сам світ. Подібні персонажі зустрічаються в міфологіях багатьох народів. У скандинавських міфах таким героєм є Локі. Ну, очевидно, найвідоміший. Ви ж тільки його знаєте. В африканських – Ананці. До речі, раджу переглянути відео про міфологію Африки. Адже тут ще не раз будемо на неї посилатись. І ми ж не расисти.
Історії, у яких трикстер відіграє архіважливу роль у створенні світу, є дуже поширеними в міфологіях. Один із прикладів можна знайти в міфах корінних народів Північної Америки. І це Ворон, персонаж, який одночасно виступає трикстером, здатним змінювати форму, і творцем всього сущого. Він створює землю, кидаючи піщинки в море, а річки з'являються після того, як він випльовує викрадену воду. Свої дари людству він також здобуває за допомогою обману. Щоб перенести у світ світло, Ворон удає новонароджену дитину і починає безперервно плакати. Зрештою, давній дідусь не витримує і випускає зорі, сонце та місяць. Ну і давайте по мейнстріму. У давньогрецькій міфології роль трикстера виконує Прометей. Він викрадає у богів вогонь і передає його людям. За таке віроломство Прометей зазнає покарання. Зевс прирікає його на вічні муки. Щодня орел пожирає його печінку, як колись алкоголь мою, після чого вона знову відновлюється, і мені б зараз таку функцію. Якщо порівняти Прометея зі Змієм з Едемського саду, можна побачити певну схожість. Обидва порушують правила всемогутніх богів, щоб принести людям світло та знання. І обидва за це покарані. Прометей приречений на вічне пожирання печінки, тоді як Змій отримує прокляття повзати на животі й бути ненависним людям. До речі, Титан був не єдиним, хто постраждав. Зевс розлютився настільки, що вирішив накласти на людство своє головне прокляття – жінку. За розповіддю давньогрецького поета Гесіода, Зевс створив першу жінку Пандору і вклав у неї брехню, переконливі слова та хитрі способи. Після цього він відправив її до людей зі скринькою, у якій містилось лихо. До цього часу чоловіки жили на землі без скорботи та болісної праці, не знаючи хвороб, які приводять за собою богів смерті. Писав Гесіод у Теогонії. Але після того, як жінка відкрила посудину, страждання та зло розлетілися серед людей. Усередині залишилася лише надія, яка не встигла вилетіти назовні. То це, виходить, Гесіод в God of War сюжет вкрав? Гесіод жив у 8 столітті до нашої ери в культурі, яка не надто високо ставила жінок. Тому в його історії поява дівчини стає покаранням для чоловіків, а через неї у світ приходить зло. Біблійна історія Адама та Єви виникла приблизно на століття раніше, причому в суспільстві, яке не було настільки патріархальним. Проте і тут Єва стає відповідальною за порушення заборони та вигнання людей із раю. Коли Бог запитує Єву, що ти наробила, вона відповідає. Змій обдурив мене, і я з'їла. Її покаранням стають біль під час пологів і влада чоловіка над нею. Цю історію пізніше власники прутнів почали сприймати як божественне виправдання суспільного порядку, у якому чоловік займає панівне становище. Проте Адам також не залишається без покарання за те, що він послухав дружину та скуштував заборонений плід, його прирікають на важку працю заради щоденного прожитку. Цікавинка. У давніх культурах Близького Сходу богині-матері мали позитивний образ. Деякі їхні імена мовно пов'язані з ім'ям Єва і часто мали зв'язок із деревом життя, а також зі зміями, які символізували безсмертя, родючість і щедрість землі. Тому цілком можливо, що біблійна історія Едему була свідомим переосмисленням цих уявлень про богиню-матір, яка дарує життя та мудрість. Така інтерпретація могла відповідати поступовому утвердженню монотеїзму і переходу до уявлення про єдиного чоловічого бога, який самостійно створює світ. У багатьох міфах перші люди спочатку живуть в ідеальному світі. Вони безсмертні, не знають хвороб, болю, праці, ну і смерті, відповідно. Але демо-версія завжди закінчується. В метаморфозах Овідія перша епоха людства називається Золотим століттям. Тоді людям не потрібні були ні закони, ні примус. Вони дотримувалися слова, а правильний спосіб життя обирали добровільно. Але після того, як Сатурн був відправлений у Тартар, владу отримав безжальний Юпітер. Відтоді людство почало проходити через 4 послідовні епохи, кожна з яких ставала гіршою за попередню – срібну, бронзову і нарешті залізну.
Овідій описує залізний вік як найгірший із усіх. Саме тоді на землю приходять безчестя, обман і злочини, а віра, скромність і правда залишають людський світ. Подібні історії можна знайти і в африканському міфі про походження смерти. Колись існував час, коли смерті та хвороб не було взагалі. Але одного дня несподівано відійшов в африканські засвіти один чоловік. Люди не знали, як поводитися з небожчиком, тому звернулися за порадою до богів. Небожителі передали через хробака інструкцію: тіло померлого потрібно покласти в корону дерева, а потім кидати в нього кашу, доки людина не оживе. Після цього смерті більше не мало б бути. Проте хробака випередила ящерка на ім'ї Агадзагадза, яка почула розмову з богами і побігла до людей. Але замість правди сказала їм, що тіло потрібно загорнути та поховати в землю. Люди повірили ящерці і зробили так, як вона сказала. Коли хробак нарешті приповз і передав справжнє послання богів, людям залишилося лише викопати тіло. Але вони піддалися лінощам і відмовилися це робити. Так померла можливість повернути людину до життя, а смерть залишилася частиною людського світу. А тепер головне. Якщо Адам і Єва були першими і єдиними людьми на землі, виникає цілком логічне питання. З ким одружився їхній син Каїн, який перед тим грохнув Авеля? Найдавніше традиційне пояснення: у Адама та Єви було набагато більше дітей, ніж згадано в Біблії. У книзі «Буття», а саме 5 поділити на 4, сказано: Адам жив ще 800 років і мав синів та дочок. Тому Каїн міг одружитись зі своєю сестрою або іншою близькою родичкою. Заборона традиційних алабамських скреп з'явиться в біблійному законодавстві значно пізніше. Але коли Каїн убиває Авеля, він боїться, що інші люди можуть убити його. «Я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене». Буття 4. Поділити на 13, відняти 18. Потім він тікає до землі Нод, бере там дружину, а згодом будується місто. Але якщо людство складається лише з родини Адама та Єви, то звідки взялися ці люди, які могли вбити Каїна? Все просто. Адам і Єва не були першими біологічними людьми. Вони могли бути особливою парою, з якою Бог встановив особливий союз, тоді, коли інші люди вже існували. Є і третя версія. Адам і Єва могли бути символічними предками людства. А сама історія розповідає не про біологічне походження людей, а про їхні стосунки з Богом, смертність, добро і зло, страждання та втрату раю. Нарешті існує моя улюблена теорія. А що, якщо Адам і Єва були реальними людьми, але жили серед значно більшої людської популяції? Таке пояснення намагається поєднати біблійну історію з тим, що ми знаємо про походження людини з генетики та палеоантропології. Адам і Єва могли бути не біологічними батьками всього людства, а конкретною парою, яка мала особливий релігійний статус. Тобто люди могли існувати і до них, або одночасно з ними, а нащадки Адама та Єви згодом змішались з іншими популяціями. На перший погляд це звучить як спроба врятувати біблійну історію за допомогою науки. Але тут є цікавинка. У генетиці справді існують поняття, які називають мітохондріальною Євою та Y-хромосомним Адамом. Мітохондріальна Єва була реальною жінкою, яка жила приблизно 100-200 тисяч років тому. Її особливість полягає в тому, що всі сучасні люди успадкували свої мітохондрії від неї через безперервну лінію матерів. Але це зовсім не означає, що вона була першою жінкою. У її часи жили тисячі інших жіночок, інші жіночки. У її часи жили тисячі інших жінок. Просто їхні прямі жіночі лінії з часом обірвалися, тоді як одна лінія зрештою дійшла до всіх сучасних людей. Те саме стосується і Y-хромосомного Адама. І зовсім не обов'язково, що він жив одночасно з мітохондріальною Євою. Але генетичні лінії людства мають спільних предків,
і ці предки могли жити в різні періоди історії. А тепер про важливе. Ми з вами раніше вже приєднувались до збору від військової школи Боревітер та благодійного фонду Сергія Притули. Але тепер спеціально для вас, мої любі підписники, серед тих, хто задонатить на цю банку, я розіграю ось цей ніж від Ібіс, на якому зображене одне зі знакових місць для України – острів Джарелогач. Цей ніж належить до лімітованої серії, створеної Ібіс та Боревітер для підтримки навчання тих, хто щодня відстоює нашу незалежність. Мета збору – 50 мільйонів гривень на навчання 5000 захисників і захисниць за 6 напрямами – від військового управління до інженерії FPV. Збір триває до 1 вересня, а переможця я оголошу у першому відео вересня відповідно. Не забудьте, якщо донатите не з Моно, обов'язково вкажіть в коментарі ваше ім'я та номер телефону чи емейл для контакту. Боревітера вчить, ворога мочить. Всі деталі за посиланням в описі. Задонатили? А тепер повернімось до початку. Історія про Адама і Єву могла б залишатись в аналах Біблії, якби не Августин Блаженний. Після навернення до християнства він почав переосмислювати власне минуле. Мимовільні спудження в лазні з батьком у 16 та запальність похоті зі своєю коханкою, з якою він прожив 13 років. Окрім того, на нього сильно впливала його владна і фанатично віруюча мати Моніка. Згодом Августин формує теорію про людський гріх як найгіршу хворобу, що передається статевим шляхом. На думку блаженого, оскільки похоть вибухає в наших тілах і вислизає з-під нашого контролю, вона призводить до всіляких страждань. Секс – це біль. Секс таким чином є оригінале пекатум, первородним гріхом, через який людський рід став маса пекатті – грудкою гріха. Це генетичний дефект, від якого був врятований Ісус, а отже тільки Він може від нього засейвити. Якщо вже займаєтесь сексом, не дбаючи про душу, подбайте хоча б про тіло. Безпека. Цьом. І смачного. Погляди Августина мали серйозних противників. Британський чернець Пелагій та італійський аристократ Юліан з Екланума виступали проти його трактування людської природи та первородного гріха. Вони вважали його погляди надмірно похмурими і викривленими та звинувачували Августина у створенні системи переконань, яка значною мірою виростала з його особистого психологічного досвіду, тобто травм. Але зрештою переміг Августин. Його вплив виявився настільки масштабним, що протягом століть його трактування Адама, Єви, гріха та людської сексуальності ставало дедалі важливішою частиною західного та й східного християнства. Треба про це бонусне відео зробити. А на сьогодні це все. Свої теорії пишіть в коментарях. Креаціоністи, ви не пишіть, ви мене бісите своїми нерозвиненими лобними долями. Перепрошую ще раз, а на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, і не їжте з дерева пізнання. Адже значно краще бути тупим, ніж жити в блаженстві, не або ж креаціоністом. Ще раз вибачте, історія – це сексуально і грішно.